Якщо ви зараз страждаєте від того, що ваша творчість нікому не цікава, у мене для вас мисленевий експеримент. Я швидко розповім вам дві історії про Машу і Дашу, а ви мені скажете, на кого з них ви підпишетесь у соціальних мережах. В Тіктоці, наприклад. Отже, і Маша, і Даша дуже талановиті. Обидві вони шиють сукні. Маша шиє сукні для себе. Вона любить певний стиль, він їй дуже пасує, вона шиє ці сукні, малюється, виходить гуляти на вулицю і красиво знімає все це на відео і викладає в TikTok. Ну а Даша вирішила в своїй творчості сфокусуватися на те, що подобається саме вам. Вона знайшла модель, яка схожа на вас, і шиє на неї різноманітні сукні, ідеальні для всіх життєвих випадків. Для пікніка і весілля, на прогулянку і на роботу. Сукні, від яких ви шаленіє, які вам дуже подобаються. Отже, на кого ви підпишетесь? На Машу чи на Дашу? Погодьтеся зі мною, що це нелогічно робити щось для себе і хотіти реакції від інших. Якщо ви хочете реакції від інших, зробіть щось для цих інших. І вони обов'язково відреагують. Малюйте для інших.